Рівні права, великі можливості. На Дніпропетровщині відбувся 4-й всеукраїнський гендерний форум. Ініціатор проєкту – Дніпропетровська облрада. На заході зібрався депутатський корпус і запрошені гості – спікерки з різних районів Дніпропетровщини та Франції. Основна задача форуму, кажуть організатори, – створити комплексний і всебічний підхід до гендерної політики. Подробиці у наступному сюжеті. Вже 4-й рік поспіль на Дніпропетровщині сотні жінок і чоловіків збираються разом, щоб обговорити надважливу для суспільства проблему – гендерної рівності. Вирішили на цьому форумі зробити акцент саме на роботу представницької гілки влади з науковцями. Ми вирішили працювати за двома напрямками. Перший напрямок – це самі сучасні тенденції у сфері гендерної політики всього світу. І другий напрямок – це обмін корисним досвідом, самими ефективними кейсами. Ділилися досвідом запрошені експертки. Усі вони – представниці різних сфер Дніпропетровщини. Світлана Спажева – голова Покровської селищної громади. Підняла тему жінок та місцевого самоврядування. Гендерні питання і рівні права і можливості – це всі сторони нашого життя. Це медичні питання, соціальний захист, безпека в громаді, житлово-побутові питання. Деякі спікерки долучилися до форуму у форматі онлайн. Одна з них – Людівіна Стієн, спостерігачка спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У залі зібралася майже сотня учасників. Це депутатки Дніпропетровської облради, представниці територіальних громад регіону. Серед них і Тетяна Бур'ян. Якщо зробити такий порівняльний аналіз, більше чоловіків у владі завжди чоловіки, а жінки – це ті, як би сказати, люди, які тягнуть цей віз. Серед основних проявів гендерної нерівності експерти називають вікову дискримінацію, сексизм у рекламі та складність працевлаштування серед жінок. Порівняно з європейськими країнами, Україна гірше має показники, особливо що стосується гендерного розриву в оплаті праці. А в нас в області, згідно з даними гендерного портрету області, в нас ще вище, більше цей розрив, ніж в Україні. На всеукраїнському гендерному форумі провели і дві сесії у форматі питання-відповідь. Це не тільки обговорення тих проблем, які існують, це і визначення майбутніх перспектив розвитку нашої країни в цьому напрямку, тому що забезпечення гендерної рівності – це демократичний розвиток країни. Всеукраїнський гендерний форум «Рівні права, великі можливості» триватиме до жовтня 21-го. У планах – соціологічне опитування серед населення, семінари-тренінги для територіальних громад. На сьогодні Україна на 74-му місці зі 156 у глобальному індексі гендерного розриву. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».